Слава Господу. Хотів би задати два запитання. Знаєте, так, роздумую над ними, почув. Я думаю, можливо, і цієї кафедри вже вони говорилися. І перше запитання чи добре нам з Богом? Ми швидко можемо дати відповідь: так, з Богом добре. Але друге питання задам, чи Богові добре з нами. Я думаю, не так швидко ми можемо дати відповідь на це питання. Але ми можемо дивитися в своє серце, можемо задавати Богу це питання, Господи, як тобі зі мною, як тобі в моєму серці, як тобі в моєму домі, як тобі в присутності, коли ми зібралися на цьому місці. І кожен із нас може, в своє серце, задаючи це питання, отримати відповідь від Господа. Тому що Бог є живий, слава Господу! І він той, хто відповідає, він той, хто говорить, і Він є Духом Святим присутній на цьому місці. Хотів би разом з вами відкрити місце писання і роздумати книга Естер, Перший розділ з 10 го вірша і нижче. Цар Ахашверош, який був. Царем в 127 округах, могутня держава, могутнє царство. І після трьох років свого царювання він вирішив, знаєте, зібрати тих е, князів, людей і показати свою славу, показати свою красу, показати своє багатство. І разом з, вам, з ними, знаєте, так, е, ну, Можна сказати, провести такі, таке свято. І десятий вірш першого розділу говорить наступні слова. Сьомого дня, коли цареві стало весело на серці від вина, він сказав: Мемугаманові, бізеті, Харвоні, Біхті і Авахті, Зетарові та Каркасові, сімом євнухам, які служили перед обличчям царя Ахашвероша. Привести царицю ваші перед цареве обличчя в короні царській, щоб показати народам та зверхникам її красу, бо була вона вродливого вигляду. Ось таке було бажання у царя в нього була цариця, яку він забажав показати для народу, і для всіх зверхників, які були з ним, він попросив сімох своїх євнухів, щоб вони пішли і її покликали. І знаєте. Уявляючи собі цю картину, це могутній цар. Він має владу, він має гроші, він має, знаєте, все в своїх руках. І в нього є гарна цариця, яку він бажає показати для народу. І можна уявити, якою вона була. Все найкраще з їжі було для неї, все найкраще з одягу було для неї. Все найкраще із дорогого, чогось, можливо, дорогого каміння, золота все було для неї. І вона могла себе прикрасити, крім природної краси ще якимись, знаєте, оздобами і, ну, якось додати ще, можливо, якоїсь краси. І цар він бажав показати її вроду, її красу для свого народу. Він пишався, що в нього є така цариця. І він хотів, щоб всі її побачили. І знаєте, це така історія, яка записана на сторінках Біблії, і це було в царстві царя Ахашвероша. Але дивлячись на життя церкви, дивлячись на те, що Господь Ісус Христос є царем над всією землею, в нього також є цариця. В нього також є невіста, яку він готує для зустрічі з женихом. Це його церква відкуплена кров'ю його, слава Господу. І він її готує, щоб вона була безп'ятна і порока. Щоб ця красота її вона відобразилася. Красота Ісуса Христа відобразилася в ній. Для чого? Для того, щоб її показати народам. Для того, щоб її показати в цьому світові, що в нього є цариця. І разом з вами хотів би відкрити місце писання, це Псалом 44 і читати також місце писання 11 вірш. 44 псалом 11 вірш. Десятий вірш перепрошую. Написано так: серед скарбів твоїх, царсь, царські дочки, по правиці твої, стала цариця в офірському щирому золоті. Знаєте, коли псалмоспівець, який оспівує, оспівує в цьому псалмі красу цариці, він, знаєте, такими підбирає ці слова від Духа Святого. Він говорить і каже: серед скарбів твоїх царські дочки, і по правиці твої стала цариця в офірському щирому золоті. І можна подивитися на почути ці слова, прочитати їх і уявити собі картину, уявити, що цар. Господь, і тут написано, що серед скарбів твоїх. Скарби ми можемо уявити, що це, можливо, знаєте, золото, можливо, якісь ну, матеріальні блага, завойовані землі, народи, які тобі служать. Але Він тут говорить такі слова: каже, серед твоїх скарбів, каже, царські дочки. І каже далі, що стоїть по правиці твоїй цариця. Господь, Він. Вважає її скарбом своїм, і вона стоїть по правиці його. І далі, в 11 му вірші і нижче написано: слухай, дочко, і побач, і нахили своє вухо, і забудь свій народ і дім батька свого. 12 12-й вірш говорить, а цар буде жадати твоєї краси. Господь Він є царем. Своєї церкви. І він написано, буде жадати твоєї краси. І це слово звучить до церкви сьогодні, і це слово звучить до кожного із нас. Господь, він бажає або жадає Твоєї і моєї краси. Господь, Він є Цар і Він цього бажає, тому що йому ми належимо. І тоді цар Ахашверош, він забажав краси своєї цариці, він хотів її побачити, він хотів її показати. І 12-й цей вірш говорить: а цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. Ми сьогодні в попередній проповіді вже чули про. Те поклоніння, коли Іван побачив ту красу, велич і славу Господню, він впав на своє лице як мертвий. Бо він розумів, перед ким він стоїть. Він розумів, кому він належить, і він розумів, кому він служить, чиїм рабом він є. і... Говориться про цю красу, що він буде жадати твоєї краси. І 14-й вірш дає відповідь про красу, про ту красу, яка належить церкві, яка належить кожному із нас. 14-й вірш 44-го Псалму говорить так: вся оздоба царської дочки всередині. Вся оздоба царської дочки всередині. Тобто не зовні, не зовні та краса, не зовні та одежа, не зовні те золото, яке може бути на, цар, на цариці, не все те найкраще, ті, можливо, якісь масла, олива тим, чим вона могла помазатися, ні. Але написано вся оздоба царської дочки. Вона всередині, внутрі, в серці, в тому, що не бачить, можливо, людина, не бачить своїми людськими очима, фізичними очима, але те, що бачить Бог, слава Господу. Бо Він проникає в глибини серця, і Він знає навіть і двіження нашої думки. Він це знає. І він каже, що вся оздоба царської дочки, вона всередині. Брати і сестри, це питання, воно або це ствердження воно звучить сьогодні до нас, щоб нам подивитися в наше серце, щоб нам подивитися, що в нашому серці і яка в ньому краса для нашого Господа. Чи подобає вона для нього. А Він її бажає. Чому? Тому що каже: Він твій Господь, він твій Господь, ти належиш йому, і ти повинен робити так, як хоче він, так, як Він каже, не розмінюючись або не думаючи, чи робити, чи не робити. А якщо ти раб Господній, то ти повинен почути його і сказати: Господи, я готовий зробити так, як кажеш Ти. Тому що ми вже не свої, тому що Дух Святий живе во внутрі нас і Він цю красоту дає для Господа слава Ісусу Христу. Не ми самі, тому що ми не способні це зробити. Ми можемо, знаєте, якось прикрашати себе зовні. Навіщо, можливо, десь і золото, можливо, робити зачіски, такі, як в цьому світі, можливо, одягатися так, як цей світ, щоб, знаєте, гарно виглядати. Але не цього Господь сьогодні від нас потребує. Він каже, що я бажаю твоєї краси, яка є всередині твоїй». всередині твоїй. І колись апостол Павло писав до Коринтян, і знаєте, він говорив, що слава, вона належить тільки Господу. І цю славу, яку має Ісус Христос, Він приніс її для нас і каже: ми носимо її у глиняних посудинах. Ми глина, створені із праху, і в прах підемо. Але вся слава, вся честь. І все поклоніння воно належить живому Богу. Слава Ісусу Христу. А якщо цього немає, якщо цього немає, якщо Господь хоче цю красу бачити, а якщо її немає. І ми знову повернемося до Книги Естер і будемо читати нижче, написано наступні слова. Та цариця ваші це перший розділ 12 вірш. Та цариця ваші. Відмовилася прийти за царським словом, що було передане їй через євнухів. Цариця важче. Вона розуміє, або вона царює разом із царем, вона його. І коли прийшли ці євнухи, щоб покликати її, тому що її кликав її цар, якому вона належить, який дав для неї все. Він для неї дав все. Вона нічого своїми зусиллями не, з, не зробила. Він для неї дав все. Господь Ісус Христос для своєї церкви дав все. Слава Богу! І пророк Ісая, він говорить, Господь говорить про той виноградник, і Бог звертає, знаєте, серцем своїм, говорить до, до пророка і каже, що я міг ще зробити для свого виноградника, і я того не зробив. Що ще можна було зробити? І я чекав, що він буде родити добрі ягоди, добрі плоди, а він уродив дикі ягоди. І цариця ваші, вона. Відмовляється прийти, коли до неї промовив цар, покликав її, а вона відмовилася, не захотіла прийти. І що тоді сильно написано, сильно загнівався цар, і в ньому горіла його лютість. І знаєте, він збирає далі. Давайте будемо читати, і сказав цар до мудреців, що знають часи. Бо так царська справа йшла перед усіма, що знали закона та право, а близькими до нього були, і там перечислюється ще сім князів, які сиділи перед царським обличчям. І далі, як велить закон, щоб, зроби, що, щоб зробити з царицею ваші за те, що не виконала слова царя Ахашвероша, переданого їй через Євнухів. І знаєте, він збирає цей совет і запитує, що зробити. Вона ж його цариця, але що йому зробити, як правильно поступити. І він збирає цих євнухів, він збирає цих перських і медійських князів, і він питає в них, що зробити. І, знаєте, це серйозний непослух. Тому що цар він хотів показати для всіх народів. Він хотів показати свою царицю, але вона не прийшла. Вона просто знехтувала словом свого пана, свого царя. І знаєте, так буває в нашому житті, коли Господь він говорить десь до нас слово, щоби показати свою славу в нашому житті. Він говорить до нас слово і каже: зроби так і так. Поступай так і так, тому що в цьому прославиться ім'я Господнє, тому що в цьому відобразиться слава Господня. І часто буває, знаєте, на жаль, що люди, які називають себе іменем Господнім, вони говорять: ні, не буду робити, не буду так поступати, не буду по слову жити. Тому що є щось інше, є щось приємніше, є щось, знаєте, те, що до серця приліпилося. І навіщо вже коритися Богу, якщо і так добре, якщо і так уже цариця панує, царює і накази дає, і десь і на троні поряд сидить. Навіщо вже щось коритися, царю? але... Слово Господнє нас навчає, знаєте, і ми можемо, вникаючи в це слово, взяти для себе дуже важливі уроки, тому що це слово Боже, яке ж є живим, і воно робить свою роботу в нашому серці, наставляючи нас на дорогу істини, щоби нам, почувши слово Господнє, сказати: Господи, ось я, ось раб Твій, який хоче виконати волю Твою. І ці євнухи, ця рада, вони, знаєте, дають для царя такий совет. І сказав Мемухан перед царем та князями, не перед самим царем провинилася цариця Ваші, але й перед усіма князями та перед усіма народами, що по всіх округах царя Ахашвероша. І знаєте, дивлячись це слово, можна провести таку паралель, наскільки сьогодні відповідальність церкви в першу чергу перед Господом, і потім перед цим світом, в покорі слову Господньому. Господь, Він каже, через це слово. і... Мемухан, який почав говорити, він говорить, каже, провинилася цариця ваші не тільки перед самим царем, але й перед народами і перед князями, бо вона не послухала слова, яке було до неї промовлене. Бо царицин учинок дійде до всіх жінок і спричиниться до погорження їхніх чоловіків в їхніх очах, бо будуть. Говорити цар Ахашверош сказав був привести царицю перед обличчя своє, та вона не прийшла. І цього дня казатимуть те саме княгині Перські та Мідійські, що почують про царицин учинок до всіх царських князів, і буде багато погорди та гніву. Знаєте, якось почув одну таку думку, коли один проповідник. Він сказав такі слова: каже: якщо я не вірю в те, що я читаю в Слові Божому, в те, що я проповідую, як може повірити церква? Якщо церква не вірить в те, що написано в Слові Господньому, то як може повірити цей світ, який дивиться на церкву? Яка є стовпом і утвердженням істини Господньої на цій землі? Істини Господньої, слави Господньої, красоти Господньої, не нашої і не цього світу, але красоти Господньої, яка всередині нас. І для цього він все зробив і навіть послав Духа Святого, в внутрішність нашу. В серце наше, щоб Він там пробував, щоб Він допомагав нам у наших немочах, бо ми самі не спосібні показати цю красу, красу Господню. А Він змінює від слави в славу, як від Духа Господнього, і змінює в образ Ісуса Христа. І Цариця, вона не прийшовши на цей призив свого царя. І знаєте, тут приходить таке вразумлення для цього Мемухана, і він каже, що люди або жінки, які почують про цей вчинок, вони не будуть коритися своїм чоловікам. Вони не будуть коритися в своїх домах, тому що вони почули, що цариця не покорилася цареві. І буде та погорда в їхньому серці, вони будуть гордими. Вони будуть казати, да що мені ць, чоловік, якщо цариця, вона не покорилася цареві. Брати і сестри, сьогодні відповідальність на церкві, на нас із вами в покорі Господньому слову. І якщо ми коримося Господу, то цей світ він буде бачити, що ми коримося Господу. А якщо ми не коримося Господу, то цей світ також бачить. Якщо церква вона не відображає тої красоти в першу чергу во внутрішності, можна, знаєте, будувати красиві молитовні будинки, можна, знаєте, гарні хори, гарні музикальні інструменти, гарні знаєте, вокали, гарні способності мати. Все це красиво, все це гарно і професіонально все це робити. Але чи це буде красота Господня, чи це буде моя красота, моє вміння, моє знання, моє, знаєте, якесь бажання? Але це не буде красота Господня, тому що красота Господня, вона во внутрішності. І якщо є ця красота Господня во внутрішності, вона обов'язково проявиться іззовні. Вона обов'язково проявиться ізовні. І мені сподобалася одна думка, коли, знаєте, я думаю, кожен із нас він чув або може сказати, що Господь дивиться на серце. Господь дивиться, йому зовнішність неважливо, він дивиться на серце. І так і є, Він дивиться на серце. Але, брати мої і сестри, людина в серце подивитися не може. І людина, вона дивиться на зовнішність. Людина, вона дивиться на обличчя, дивиться на поступки, дивиться на слова. Людина, вона бачить зовні. І як важливо сьогодні церкві Ісуса Христа відображати цю красоту во внутрішності, яка буде відображатися іззовні. І це буде видно у всьому і в одязі. І в словах, і в поступках, в усьому, що буде робити християнин, дитя Господнє. І далі написано 19 й вірш: якщо цареві це добре, нехай вийде царський наказ від нього, і нехай буде записане в законах Персії та Мідії, і нехай не поминеться, що в ваші більш не приходила перед обличчя царя Ахашвероша, а її царювання цар дасть інший. Ліпші від неї. А коли почується царський наказ, який цар зробить відомим у всіх своїх, своїм царстві, хоч яке велике воно, то всі жінки віддадуть честь своїм чоловікам від великого і аж до малого. І була приємна ця рада в очах царя та князів, і цар зробив за мемухановим словом. І поросила він листи до всіх царських округ, до кожної округи письмом її, і до кожного народу, мовою Його, щоб кожен чоловік був паном у домі своєму і говорив про це мовою свого народу. Щоб кожен чоловік був паном у домі своєму. В чиєму домі ми сьогодні зібрані? Дім мій буде названий домом молитви серед усіх народів. Ми сьогодні зібрані в домі Господньому. Він є паном сьогодні в цьому домі. Він повинен бути паном і в наших домах. Він повинен бути господарем і в нашому сердечному храмі. І тут звучать такі слова, щоб кожен чоловік був паном. У домі своєму. Я не говорю сьогодні про відносини чоловіка і дружини, але хотілося б сьогодні наші взори і наше серце направити до того, що в домі своєму царює Господь, слава Богу. І хай ось святе ім'я воно прославляється дійсно достойно. І щоб ми, як церква, Його, як та наречена Його. Як та цариця, до якої він кличе і бажає показати її красу для всіх народів, які живуть на цій землі, для тих людей, які ходять у темряві, він бажає показати світло, він бажає показати свою наречену, він бажає показати свою церкву. До якої належимо ми з вами по великій милості Божій. Слава Ісусу Христу. І хай Господь нам сьогодні допоможе це слово, положивши в своє серце, роздумуючи над Ним, Господи, поможи нам відображати красу Твою, поможи нам, щоби, коли ти бажаєш краси від нас, щоб ця краса вона була подобающа тобі. Бо нам добре з Господом, а чи Господу добре з нами. Хай це питання воно звучить в нашому серці і в нашому розумі, щоб ми могли, вникаючи в слово Господнє, вникаючи в своє серце, покоритися Господу і сказати: Господи, Ти царюй, а я хочу покоритися Твоєму слову, Твоєму наказу, як твій вірний раб, щоби Твоє ім'я. Воно прославилося на цій землі через моє життя, через життя церкви Твоєї. Хай Господнє ім'я воно буде прославлене. Йому за все, Хай буде слава. Амінь.